Ну, то одна з них віддасте. Добре. На завтра під'їдуть, я номер ваш дам. На Тернопільщині після пожежі на об'єкті інфраструктури, в який 12 березня росіяни вдарили шахедами, врятували цуценят. Волонтерка Інна Мельничук привезла тварин у Великі Гаї. Тут свою домівку знайшла одна із собак. Також сім'я погодилася тимчасово прихистити ще одну тварину. Вже одна мене обрала. Ось мою руці облизую. Значить, буде в нас. Собачку хотіли давно. Давно, бо в нас є велика прибудинкова територія і бракує комусь, хто буде гостити. Тобто, думаю. Про те, що для цуценят, які вижили після пожежі, шукають господарів, Олена дізналася із соцмереж. Як назве собаку, жінка ще не знає, але вже придбала для нього нашийник. Купили ошейника їй. Воно вже буде в нас красиво, з рожевим ошейником. Зараз ще будемо годувати її, але вона вже хоче до хати, бо холодно. Волонтерка Інна Мельничук каже, усього собак було 8. Двоє з них через пожежу не вижили. За її словами, порода цуценят невідома. Наталя Петраніч, жителька Кремени, звернулася за допомогою, щоб їх прилаштувати. Їх підкинули в мішку і працівник власне, от цього місця, він їх забрав туди на склади і врятував. І стався вибух, і що маємо, то маємо. Крім Великих Гаїв, волонтери прилаштували цуценят у Петриків, Великоберезовицю, Почаїв та Вишнівець. Домівку шукають ще для одного цуценяти. В теперішній час дуже багато є собак. І це диво, що оцих 5 штук нам вдалося прилаштувати. Загалом за 7 років волонтерства вдалося прилаштувати більш ніж сотню собак, розповіла Інна Мельничук. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.